Ні насильству над тваринами, ні живодерству. З такими гаслами до стін Одеської міської ради прийшли екозахисники. Вимагали заборонити вуличним фотографам використовувати диких тварин для світлин. Як правило, кілька животних міняються у одного фотографа за сезон. Тобто, вмирають вони дуже часто, і це не дивно, тому що животні содержаться без достатнього кількості води, йде в постійному стресі. Так як дике животне, для нього чоловік рядом, это уже большой стресс. Были мы свидетелями, как их упаковывают, связывают и упаковывают прямо в багажник автомобиля, засовывают и везут в здание, как правило, это заброшенные здания здесь в центре города. Их просто туда сваливают и потом утром опять забирают. У ці ж хвилини у міськраді розглядають питання про заборону такого бізнесу. Мітингувальників підтримують і самі депутати. Таке кількість животних іноді доходить до 50, а це достатньо багато. Це річ йде вже, це стало вже не єдиничним випадком, це почало приобретати масовий характер, що нас і пугає. На сесію прийшов і директор зоопарку. Саме до нього зазвичай приносять вилучених у фотографів тварин. Більшість з них знесиленими. Втім, життя деяких врятувати не вдавалося. І найчастіше після того, як у звіринці тварину виходили, колишні власники їх відсуджують. Всі, допустимо, фотографи, які не знайомі з анатомією тварин, вони чомусь удава вішають собі на шию. Неестественна поза для животного. І моторика кишечного тракту там міняється, сползає просто під действием силы тяжести органы, внутренние органы змеи сползают вниз, наступают микроразрывы, и змея потом через время умирает. Штраф за знущання над твариною – від 80 до 100 гривень. Це вартість двох світлин із мавпочкою. Депутати вважають неадекватним покарання за мордування звірят. Тому майже одноголосно заборонили фотографування на вулиці із дикими тваринами. Олена Мілова, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.